картини з зображенням Мукачева, пейзажі Закарпаття та коштворчі роботи відомих художників України. Все це можна знайти у творчій майстерні, що знаходиться в центральному пасажі міста над Латорицею. Арт-простір у пасажі створений як така творча платформа. Це я ж ще раз поясню, що це проєкт організації. І ми даємо цей арт-простір як фундамент для різних творчих проєктів. До нас можуть залучитися інші організації, інші ініціативи. Людина, мало того, що вона отримає собі такі гарні картини, допустимо, так вона ще буде мати змогу всім розказати, що завдяки цій картині він долучився до допомоги Збройним силам України. Благодійність через призму мистецтва – головна ідея проєкту, який волонтери Закарпаття реалізовують спільно з громадською організацією «Майбутнє за освітою». Мета ініціативи – об'єднати поціновувачів прекрасного навколо доброї справи – підтримки наших захисників. Арт-простір у пасажі і допомога воїну. Прийшла ця ідея. Цей проєкт полягає в тому, що від продажі кожної картини – іде частина на благодійність, на допомогу воїну. Тому так і цей проєкт називається «Допоможемо воїну». І заключається він в суть того, щоб під'єднати всіх художників, всіх прогресивних людей Мукачева, щоб під'єдналися до нас, до цього проєкту і допомагали воїнам. Свої роботи для благодійного арт-проєкту залюбки надали митці та художники з усієї країни. Це мукачівці, художники, які з Мукачева. Оце їх, бачите, роботи в такому форматі маленькому. Тут надані роботи людей, художників з інших міст. Це Київ, Вінниця, Луцьк, Полтава. Ви бачите, вони теж вони малювали наше, писали наше Мукачево. Ірина Кравченко. Це робота, Євгена Панагайба з Луцька, це робота нашого мукачівця Грабаря, це робота Пелешка з Вінниці, це роботи Любомира Мартинюка з Франківщини, але він зараз проживає на Київщині. Тут роботи, це мукачівці, так? Це робота теж Секереша нашого мукачівця. Дивіться, знову таки робота Панагайба, Секереш, Чумакова, Вінниця. Це достатньо, я вважаю, велика кількість людей. Кожен може обрати картину до душі та сплатити символічну суму, яку в подальшому волонтери передадуть на ЗСУ. На роботах немає встановленої вартості, тому потенційні покупці мають можливість оцінити її на власний розсуд. Підключаються благодійники, і ми можемо допомагати нашим воїнам. Тому зараз у нас на майбутнє у нас є дуже багато проєктів. Один проєкт, оцей проєкт я вам розповіла, а в майбутньому ми у цьому арт-просторі хочемо організувати такі вечора, зустріч з художниками, зустріч з музикантами, і всі кошти будуть, вхід буде за донати, хто скільки бажає. Зараз наші військовослужбовці як ніколи потребують допомоги, адже надійний тил формує міцний фронт. Ми тут теж повинні бути зброєю і підтримкою для них в першу чергу. Вони повинні бачити, заради чого і заради кого вони віддають найцінніше. Тому долучатися треба постійно, постійно треба надихатися. Мистецтво це саме надихає на донати і не втомлюватись донатити для наших воїнів. Як розповідають організатори, найближчим часом в арт-просторі планують влаштовувати творчі вечори, де поціновувачі прекрасного будуть мати можливість зібратися та подискутувати, та в свою чергу підтримати наших захисників. Адже вхід на заходи буде за донат. Кожен відвідувач вкидатиме символічну суму коштів та отримуватиме прекрасний подарунок на згадку.